I love your style, baby. Come on. Каодин представляє модель ідеального чоловіка для жінок різного віку. 20-30 Ченнінг Татум, 30-40 Дуейн Джонсон та Брюс Уілліс. Ви мене візьмете до себе? Я закуплю ще приятелів. Ідеальний завжди і для кожної. Найкращі представники чоловічої статі на К1. Атака Кобри 2. У неділю о 20:00.